Володимир веде нас до руїн, що були школою-інтернатом у Кам'янському. Рашисти поцілили ракетою у заклад, де навчалися діти з вадами слуху. Прилетіло дві ракети увечері. От. І, ну, скажімо так, розрушило нам цю будівлю. Це наше таке градообразуюче підприємство було. У нас половина, що мешкали на селі, образовано мешканців, вони працювали тут. Вчителями, там, перекладачами. Від ворожого вогню падають стіни, вилітають вікна, горять будинки. Рашисти гатять по селу із повітря, із землі. Працює все вже, і ракетні обстріли, і авіація, і танки, і артилерія, і ствольна артилерія, і міномети. Росіяни намагаються знищити повністю інфраструктуру, вони не дивляться військові об'єкти, не військові об'єкти. Якщо ви приїжджали мимо школи, мабуть, знімали, ви бачили, що хочуть росіяни. Тобто абсолютно не військовий об'єкт, зараз він розстріляний в пух і прах, і відновленню школа не буде підлягати. Так само багато. Я не знаю, чи є тут взагалі хоч один будинок, який взагалі не ушкоджений. Кожного дня 3-4 будинки зграє. Від оселі Володимира лишилися самі стіни. Днями чоловік відправив дружину до більш безпечного місця. Сам залишився у Кам'янському допомагати односельцям. Нещодавно там з-під обстрілу вивозив поранену людину на мопеді. Таке діло. А там вже росіяни стоять, скажімо так, то військове мероприяття було. Але ж, якщо не вивіз би, то погинула б людина. Волонтери привезли до Володимира чималий запас харчів та води. Вирізковані, слушайте, це обстріли такі. Чоловік складає допомогу по пакетах та вмиті тиші розвозить односельцям. Ми зробили репортаж, що от людині тепер подарували і мопед, і машину. А далі він сам все скаже. Ні, ну а що там сказати? Усього гуманітарка. Ми поробили такі пакети. Тут і згущенка, і консерва, і там, бублики, а таке. Йо-моё! Ой, огнетушителі, це хорошо. Неужели нам на Кам'янські огнетушителі, і за які я не буду показувати паспорт на весь світ, а? Все, вам тримайте. Будинок Світлани окупанти понищили до цеглини, та покидати рідне село жінка все одно не схотіла. Оселилася у знайомих. І теж до них розбомбило, це так прикрили вікно, і тут гляньте, от, сином як змогли. О, трошечки двері зробили. Ми живемо, а що нам робити? Виживати якось потрібно. У цьому будинку жінка збирається і зимувати. Петлі. Там кімната є, там печка з грубкою є. Аби тільки мир був. У Кам'янському і досі залишається зо 30 людей. Селяни стали згуртованіші та допомагають один одному. Ця єдність рятує у важкі часи. Стараємось жити на положительних емоціях. Підтримувати друг друга. А де ви їх знаходите? Все. І у нас односельці добрі люди, і ми підтримуємо друг друга. Військові ж запевняють місцевих, що жодного метра української землі окупантам не віддадуть. Позиції тримаємо, ніхто відступати не збирається. Відсіч будемо давати, гідно будемо давати відсіч. З вірою перемогу Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».